Лондон зніме частину торговельних санкцій з Росії. Про це йдеться у заяві Департаменту міжнародної торгівлі, оприлюдненій на сайті британського уряду. Щоправда, поки йдеться лише про антидемпінгові мити, які запроваджують, щоб захистити свого виробника. Коли завершиться перехідний період після Брекзиту, під них не підпадатимуть російські фольга і труби. Обмеження запроваджені з політичних міркувань, зокрема у відповідь на агресію проти України, британці знімати не збираються.